Якщо ти хочеш дізнатися, як правильно вийти з ТОВ, товариства з обмеженою відповідальністю, дивись це відео до кінця, і я тобі розкажу всі деталі, а також можливі наслідки. Привіт, мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям будувати їх бізнес з юридичної точки зору. Якщо тобі цікаво отримувати безкоштовні юридичні консультації з цих питань, обов'язково підписуйся на мій канал. Якщо ти хочеш отримати юридичні послуги та оплатну консультацію, мої контактні дані є тут на відео або на моєму сайті. Способів вийти з товариства з обмеженою відповідальністю є декілька. Серед основних – це продаж частки в товаристві, це дарування частки в товаристві, це вихід з товариства та закриття товариства. Власне, про ці 4 способи я детально та покроково розказую в цьому відео. Найперший спосіб – це продати частку в товаристві. Коли ти продаєш частку в товаристві, ти підписуєш 2 документи. Перше – це договір купівлі-продажу частки в статутному капіталі, а друге – це акт приймання передачі частки в статутному капіталі. Про загалом всі деталі переоформлення та продажу частки в товаристві я вже зняв окреме відео. Щоб в деталях розібратися, запрошую тебе переглянути це відео. Крім того, тобі потрібно врахувати такі деталі, що купивши чи продавши частку в товаристві, в тебе не буде якогось документа, наприклад, свідоцтва про право власності на частку в товаристві. Все, що в тебе буде, це договір і акт, а також інформація внесена про те, що ти є власником товариства, або ти можеш перевірити, що тебе вже викреслили з реєстру, що ти вже не є власником в товаристві. Тобто, загалом, інформація в публічному реєстрі, а також договір плюс акт – це ті документи, які посвідчують твоє право власності на конкретне товариство. Крім того, щодо податків. Коли ти продаєш свою частку в товаристві, то це визнається інвестиційним доходом. Відповідно, з цього ти повинен сплатити 18% від доходу. Але тут є один нюанс. Якщо ти, наприклад, вклав в товариство 100 тисяч і продав за 100 тисяч, то ти не платиш ніякого податку, оскільки ти скільки вклав, стільки й отримав. Відповідно, податків нема. Якщо ти вклав 100 тисяч, а продав за 150 тисяч, то тут вже потрібно платити 18% з 50 тисяч, тобто з чистого прибутку. Крім того, часто продаж частки в товаристві або продаж загалом всього товариства використовують для так званої послуги експрес-ліквідації. Наприклад, ти маєш товариство, яке тобі не потрібно, і закривати його досить складно. Про закриття товариства я розкажу далі в відео, тому додивись до кінця. І власне для того, щоб експрес-ліквідувати товариство, ти повністю його продаєш і передаєш на директора, на іншу особу. Відповідно, після цього ти не є ні директором товариства, ні його власником. Але тут потрібно врахувати один великий нюанс. Власне, директор товариства несе відповідальність за період своєї діяльності, навіть після того, коли він змінився і вже інший директор, і навіть після того, коли частку в тому товаристві було продано. Тому, так чи інакше, відповідальність повністю зникає тільки після закриття товариства. Після експрес-ліквідації, тобто повного продажу товариства, відповідальність за період твоєї діяльності не зникає. Якщо в тебе є вже свій бізнес, або ти плануєш його придбати, наприклад, чи відкрити, то я склав спеціально для тебе брошуру із топ-захистом порад для захисту бізнесу від перевірок. Посилання для того, щоб завантажити цю брошуру, я залишу в описі під цим відео. А тепер порівняємо, власне, можливість продажу товариства та дарування товариства. Також ти можеш подарувати товариство, і ти будеш підписувати все одно 2 документи. Це договір дарування, а також акт приймання передачі частки в статутному капіталі. Але податкові наслідки трошки інакші. В даному випадку тобі потрібно платити не 18% від, власне, суми проданого товариства, а 5%. Але ці 5% потрібно платити не від чистого прибутку, а від повної суми продажу. Тобто, умовно, вклав в товариство 100 тисяч, продав за 100 тисяч, платиш повністю зі 100 тисяч 5%. В купівлі-продажі, звичайній, ти би платив, в даному випадку, 0%. Тому що, власне, скільки вклав, за стільки і продав. Тому конкретно, чи застосовувати дарування, чи продаж, потрібно дивитися щодо конкретної ситуації. Деколи вигідніше дійсно дарування, а деколи дійсно вигідніше продаж. До речі, я вже зняв відео про те, що потрібно перевірити щодо свого контрагента перед тим, як ти підписуєш договір. Якщо тобі це актуально дізнатися, то обов'язково переглянь відео про те, що треба знати перед підписанням договору. Також для того, щоб вийти з товариства, ти маєш право написати просто заяву на вихід з товариства. Але тут є багато технічних нюансів. Наприклад, ти написав заяву на вихід з товариства, в даному випадку товариство тобі зобов'язане виплатити той вклад, який ти вніс в товариство для того, щоб воно працювало, і в принципі все. Але вийти з товариства можна тільки в тому випадку, коли там ще залишились інші учасники. Тобто заяву на вихід з товариства можна писати, коли є 2 і більше учасників.
Крім того, нюанс полягає в тому, що заяву на вихід з товариства без одобрення інших учасників ти можеш без проблем зареєструвати тільки в тому випадку, якщо в тебе 50 і менше відсотків. Якщо ти маєш більше ніж 50% частки в товаристві, то для того, щоб ти вийшов з товариства, потрібно отримати згоду інших учасників товариства. Найскладнішою процедурою виходу з товариства є закриття товариства. Але ця процедура гарантує 100% безпеки, тому що, власне, проходження процедури закриття, воно передбачає проходження перевірки всіх контролюючих органах, в пенсійному фонді, в податковій. Загалом ця процедура досить тривала і складна, але коли товариство закрите, то ти, власне, за діяльність товариства не будеш нести жодної відповідальності. Щодо закриття товариства, я готую один великий матеріал, який буде і в форматі відео, і в форматі статті. Тому обов'язково слідкуй за моїм каналом та моїм блогом, скоро буде детальна інструкція про те, як закрити товариство з обмеженою відповідальністю. Отже, як підсумок, як зрозуміло з цього відео, є 4 способи вийти з товариства. Продаж товариства, дарування товариства, вихід з товариства, а також закриття товариства. Кожен з цих способів має свої деталі, свої складнощі, та не кожен з цих способів для всіх підходить. Тому в конкретно індивідуальній ситуації потрібно обирати індивідуальний спосіб виходу з товариства. Але загалом, я впевнений, що завдяки цьому відео ти зрозумів приблизно, які способи для тебе будуть актуальні. Якщо тобі потрібно отримати юридичні послуги або юридичну консультацію, то контактні дані є тут на відео або на моєму сайті. Я завжди радий допомогти. Також, якщо в тебе є питання, то обов'язково пиши мені їх в коментарі, я зазвичай відповідаю. Став цьому відео лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові круті відео, розказуй про мій канал та це відео своїм друзям, а також переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там дуже багато цікавих відео.